Далі будемо говорити з нашим гостем, який вже з нами на зв'язку. Скільки ж нам потрібно для відновлення, власне, куди зараз споглядати, куди дивитися, так, українським чиновникам, з ким партнеритись і, власне, чим житимемо далі. З нами на зв'язку наш гість Зіновій Свереда, віцепрезидент Української кооперативної федерації. Пане Зіновію, доброго ранку. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Давайте, власне, почнемо так, вже з того, що я заявила нашим глядачам. Далі будемо говорити конкретніше. Як ви думаєте, скільки сьогодні більш, так, на понад 10% впала економіка українська? Скажіть, будь ласка, скільки нам потрібно для відновлення і які пріоритети у влади повинні бути в першу чергу? Зараз я беру участь у світовому економічному форумі в Карпачі, це у Польщі, це з Криниці перенесли в Карпач біля якраз в інше місце. Тут бере участь близько 3000 людей, це від Єврокомісії, польського уряду і майже представники 60 країн світу. І всі говорять про те, як вийти з кризи економічної, породженої даною пандемією. І мушу сказати, що грошей потрібно чималенько. Ось, зокрема, навіть Польща отримала для того, щоб рестартувати свою економіку, близько 120 мільярдів доларів. Для України, якщо взяти реалістичність, коштів треба набагато більше, тому що дуже важливим є реформи побічні, не тільки економічні, а це є і судова система, і прокуратура, силові структури, а найбільше, що допомагає вивести з кризи, це є забезпечення прав людини, їхнє право на підприємницьку діяльність і щодо захисту приватної власності. Нам потрібна реальна економічна свобода для того, щоб ми справді змогли розвинути українську державу. І майже вчора і сьогодні будуть панельні дискусії про Україну, про інновації в освіті, якраз на науці. Тому що для того, щоб вивести економіку з кризи, не потрібно забувати про освіту, науку, формування спеціалістів, інноваторів, які зможуть розвинути свої стартапи і малий і середній бізнес, зокрема. Зіновію, хотілося б дізнатися трохи більш детально про співпрацю України та ЄС. Чи досягнуті вже якісь конкретні такі консенсуси, що матимемо і що вам загалом відомо про підтримку від Європейського Союзу? Є декілька наступних фактів. Ну, наприклад, тут мало б взяти участь близько 60 представників з України, це і губернатори, і їхні керівники їхніх підрозділів, департаментів. Проте чомусь їм заборонили виїзд з України. Брав участь лише міністр економіки Ігор Петрашко, який вчора провів досить активну якраз панельну дискусію. Ми, наприклад, зокрема, ми, це є малий і середній бізнес, це є бізнесмени та кооператори. Ми, зокрема, опрацювали свою програму, називається Sustainable Ukraine. Це якраз програма, яка веде мову про співпрацю громадськості, екологів, бізнесменів, науковців, місцевих громад для того, щоб розвинути конкретну певну територію чи регіони. І, наприклад, інша подія, дуже велика, яка відбудеться, це з 5 жовтня по 22 жовтня, це Європейський тиждень розвитку регіонів та містечок у Брюсселі. І також ми беремо участь, і, зокрема, там будуть брати участь дуже багато представників української влади, і ми побачимо конкретний результат. Лише потрібно зауважити, що минулого року Україна не використала 6 мільярдів доларів з європейських програм, призначених саме для України. Тому що є питання реформи законодавства, є питання більшої свободи для громадських організацій, є питання забрати бюрократію і взагалі ось ці різні процедури, які заважають залучати навіть вже наявні гроші для України. І це є трохи велика проблема для нас. Пане Зіновію, хотілося поговорити з вами про пріоритети сьогоднішньої нашої влади. Так, ми розуміємо, що економіку вже потрібно відновлювати вчора, так, часу чекати немає на розробку стратегії ще по півроку місяцями. Ми розуміємо, що для того, аби відновлювати економіку, потрібне виробництво, потрібна промисловість. Ваше бачення, за яким сценарієм сьогодні має йти влада? Ми розуміємо, що зі стабілізаційного фонду сьогодні нас триває велике будівництво, і ми, власне, підтримуємо інфраструктурні проекти. Однак, як правильно пріоритети розставити сьогодні, аби ми не зайшли в глибоку кризу вже восени і взимку?
Ну, звичайно, що я би казав зробити декілька важливих кроків. Перше, не потрібно постійно говорити про якусь унікальну українську модель. Є концепція розвитку Європи до 2050 року. І, зокрема, вся Європа прийняла European Green Deal, це європейська зелена угода. Крім того, Німеччина та країни Європейського Союзу прийняли стратегію оновлення енергетичного сектору, тобто перехід на водень. Зокрема, на зеленій водень, а Україна має дуже великі можливості розвивати і виробляти зелений водень. Ми повинні максимально спростити законодавство і зробити його зрозумілим для населення, тому що часто в нас є закон на 15 сторінок, а поправки до закону кілька томів. І все це робиться з ціллю, щоб людина була все більше і більше прив'язана і залежала від чиновника, чи місцевого, більшого, чи середнього. І для того нам потрібна реальна підприємницька свобода. Насправді світ зараз дуже рухається, розвиваючи IT-технології, автоматизацію, але для того потрібні спеціалісти. Тобто, якщо ми будемо забувати про науку, про реформу освіти, особливо малу і середню школу, про створення відповідної інфраструктури щодо промоції не просто якогось споживання, а здорового способу життя, сказати, говорити про якість держави дуже важко, тому що держава – це і люди. І чим люди є більш тверезі, менше вживають алкоголю, більше займаються спортом, учаться, це і становить інтелектуальне ядро держави. Пане Зиновію, розуміємо, що так чи інакше Україні доведеться залучати певні кошти. Однак кредити – це все добре, але нам потрібні інвестиції. Наскільки зараз інвестиційно приваблива Україна, особливо враховуючи оцю пандемію COVID-19, і загалом трохи більше саме про вітчизняний інвестиційний клімат? Ну, це велика помилка думати, що в Україні мало грошей. Ну, я вам наведу прості приклади. В Європі будують футбольні стадіони за 200 мільйонів, а нам чомусь треба 500 мільйонів. Наприклад, міжнародні концерти в Фінляндії роблять за 8 мільйонів, а ми робимо за 30 мільйонів. Тобто щось не збігається. Насправді проблема в іншому. Чи громадськість контролює бюджетні гроші? Чи цінова політика, бо це вся тендерна і та інша така в лапках, чи вона відповідає нормам якраз щодо контролю? Тому що скільки б не було грошової маси, коштів, можна завжди їх так і розділити, поділити, розпіліть, і ніколи грошей не буде. Насправді проблема в іншому. Треба максимально створювати програму створення спільних підприємств європейсько-українських. Потрібно використовувати додаткові засоби української діаспори різних хвиль. Це і стара діаспора, і ця робоча діаспора. Тому що для того, щоб є багато людей, які набираються досвіду у Європі і які можуть працювати в Україні. Наведу простий приклад. Ми маємо проєкт «Молочні ферми» і по Західній і Центральній Україні. І в нас дуже багато працює людей, які перед тим працювали в Данії, Швеції, Німеччині, які набиралися досвіду і розуміли, що якщо я роблю всю роботу, чому я не можу власником України. Шанувати потрібно тих людей, які хочуть працювати, і дати їм змогу. Мінімум бюрократії, створити ефективне законодавство проти рейдерства, тому що ми бачимо, що основними бандитськими структурами на нас є правоохоронні органи, які не виконують свого конституційного права, та інші органи. І треба зауважити, що у нас вже майже 700 тисяч охоронців в приватних охоронних фірмах. Тобто ось ця брак ясного, зрозумілого якраз законодавства, яке би захищало людину, і породжує цей хаос, коли і правоохоронні органи, і різного роду і охоронні структури найбільше займаються бандитизмом, а не виконанням своїх конституційних обов'язків. Пане Зіновію, чи бачите ви сьогодні, власне, цю політичну волю, бачення у нашої влади, як же робити так, щоб українців не змусити залишатися, так, позакривати кордони, ті не виїжджають, ті не в'їжджають, а все-таки якось робити так, щоб українці самі хотіли повертатися, попрацювати за кордоном, повернутися додому, вивчити за кордоном, повернутися додому. Тому що коли в нас якось анонсують якісь програми, так, для того, аби створити нові робочі місця, це переважно півмільйона і пропонують українцям там по 4-6 тисяч гривень. І тут питання, коли вони за кордоном можуть отримувати 1000 євро і більше, хто повернеться на 4-6 тисяч гривень. Яка повинна бути отут, власне, робота влади? Чи бачите ви хоч якісь сьогодні рухи в цьому напрямку? Є дві проблеми. Є проблема зверху і проблема знизу. Треба пам'ятати, що більшість наших людей поки що не позбулися
цього міфу і вірус комуністичного вірусу. Дуже багато людей ще досі мають бачення соціалістичне, тобто, що держава має зробити, запропонувати, піклуватися над тобою, а насправді основа держави – це ініціативний середній клас, який хоче просто зрозумілих правил, і головне їх бажання не заважати. Тобто самі люди зроблять. Наприклад, взяти, якщо вона взяла агросектор, у нас ще досі не прописано, що таке фермер законодавчо, у нас не прописано параметри, що таке малий і середній фермер, та інші свого роду такі парадокси, які вже Європа давним-давно прийшла. Є закон Європи про 2008 року про додану вартість, є постанова 2001 року про малий і середній бізнес, про концепцію бізнесу. Хоча б зайти на сайт Євросоюзу, це нормально перекласти на українську мову і якнайшвидше приєднатися до Європейського Союзу. Тобто, ось до тих пір, допоки ми будемо жити міфами про те, що держава повинна піклуватися про тебе, ми не будемо вкладати в науку, в освіту, в спорт, а будемо все більше і більше розганяти чиновницьку номенклатуру, яка просто буде йти не вирішувати вам проблеми, а створити, і щоб ви зверталися до них щодо їхнього вирішення. Насправді, цінність держави – це інтелектуальний, організований середній клас, який і в Європі, та в інших державах, і таким чином ми зможемо якраз і реалізовувати те, що ми хочемо в своїй державі. Зараз по всьому світу очікують другої хвилі ковід. В Україні досі точаться суперечки, чи була в нас перша, чи ми лише очікуємо ту першу, чи другу, незрозуміло. Однак усі розуміють, що зараз із приходом осені і холодів зимових буде певний такий спалах, буде певне підвищення випадків. Як це вплине на світову економіку і на українську економіку, зокрема? Чи готові ми? Якщо взяти стратегію європейських держав, то якщо держава проголосила пандемію, то вона старається компенсувати бізнесу, малому і середньому, втрати, які він якраз і мав. Щодо певних хвиль, я тут трохи є скептичний, тому що у нас немає точних соціологічних даних, і у нас немає прозорого збирання інформації, бо нас один день кажуть там 2000, 1500, 1000, ну як це перевірити, як ці всі різного роду тестування, я би сказав, що нам потрібно створити поміркований карантин, тому що ці загальні правила мити руки, навіть дивитися своє здоров'я, це вони були загальні правила і перед тим. Нам потрібно якраз визначити основні соціальні слабкі групи, так як люди старшого покоління, люди з іншими хворобами, і допомогти їм плавно перейти дану епоху. Тому що коронавірус – це не є проблема, це є реакція на те, що людина зневажала екологію, людина позабруднювала все, що тільки можна, це є і атмосферу, це є і підземні ґрунти, це є і руїна, і ґрунтів, це є просто закидання різним непотребом і відсутності реальної системи і культури, щодо, як ви переговорили, притали щодо сміття, воно і породжує різного роду хвороби та пандемії. Тобто коронавірус, насправді, це є спосіб виздоровлення держави, виздоровлення економіки від мильних бульбашок. Скажіть, будь ласка, от ми вже говорили сьогодні про ефективність використання коштів нашою державою, так, і про концерти, і про будівництво стадіонів. Якщо говорити сьогодні про реальну підтримку бізнесу і українців, не потрібно вигадувати велосипед, так, інші країни якось знаходять резерви, однак, будемо реалістами, те, що сьогодні може дозволити собі Україна, наш державний бюджет, як могла б влада підтримати, і чи бачите ви сьогодні цю реальну підтримку і українців, і бізнесу, зокрема? Ну, це ж не треба лише зважати на владу. Ми повинні пам'ятати, що у нас іде війна. І, на жаль, ми не назвали війну війною ще з 2014 року, і це внесло такий дизонанс, хаос в інтелект якраз людей, їхній світогляд, бо вони не розуміють до кінця, що чиниться в державі. І, зокрема, це саме відбувається і на міжнародній політиці. Чому? Тому що початок реформ – це говорити правду. До тих пір, допоки ми не почнемо говорити правду, ми не будемо робити дійсно актуальні реформи для людей. Тобто, є можливість сказати, у нас грошей немає. І давайте щось заплануємо і подивимося, що ми можемо зробити без грошей. Це
спростити законодавство, створити сприятливі поле, утворити наукові парки, створити, як ти кажеш, можливо, промислові зони, де винести в себе виробництво більш концентровано, створити їм очисні споруди, створити передумови для залучення якраз іноземних інвестицій і розробити систему їхніх гарантій, створити дорожню карту для того, щоб не лише великі інвестиції приходили, а основне багатство – це малі і середні інвестиції, починаючи від туризму, рибальства, сільського господарства та інших багатьох мікропроєктів, які ми якраз цього розглядаємо якраз цими днями якраз на Світовому економічному форуму. Тому що все ж таки держави хочуть, щоб якщо люди, щоб не сиділи на соціальних програмах, були безробітними, краще посприяйте, щоб ті люди, які хочуть працювати, могли утворити свої і реалізувати свої стартапи. Оце є дуже важливим. Тому я б сказав, майбутнє буде за тими політиками, які будуть уміло говорити правду. Це є основа для того, щоб люди перестали жити міфами, перестали жити популізмами та іншими ізмами, а зайнялися щоденною практичною роботою, і це буде велике досягнення для всіх нас. Пане Зановію, дуже вдячні вам за ваш коментар. Бажаємо успіхів у представленні України за кордоном. І насправді сподіваємося, що запозичимо ми той досвід і будемо знати, як його застосувати. І бережіть себе, бережіть себе. Дякую. Маємо всі маски і дезінфікатори. Дякую. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, до нашого ефіру включався Зиновій Сворада, віце-президент Української кооперативної федерації.